Переміщення йде через кліки на чорний фон. Коли підбираєш ключ, замок автоматично знищується і можна відкривати двері. Нажимаєш на них, вона відкривається. Можна залізти до шафи і вилізти, натиснувши на жовтий фон. І далі йти. Якщо нажимаєш на комод, то тут нічого не вилазить поки. Потім буду вже оновлювати версію і робити її краще. Ну а чи не... тут просто треба як можна швидше вийти. Далі просто проходимо. Так, у мене тут немає рандому. І тут спочатку вже є фон. Я ліфтар. На мене щось накричало. Підберемо ключ і йдемо далі. Так, тут з самого початку у мене є фонарик, бо поки що ніяк по-іншому зробити нічого не можу. Куди мені треба 11 кімнат? Так. Так, 12 кімната. По-моєму, чи світло? О, так, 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 ховатися. Знімаєш на шкаф. Але я ж кажу, буду оновлювати версію на більшу, нову і чудову. Ось, йдемо на 13 кімнати. Так, тепер 14. Так, підбираємо ключ, йдемо далі. Тепер, якщо ключа не видно, треба нажати на комод, тоді він виліте. Нажимаємо на двері і ось. Йдемо далі. Якщо довго буде темні кімнаті, з'явиться скріч. Щоб він зникнув, треба на нього натиснути. До речі, звуків він теж не робить поки. Знову на мене щось накричало. 19 кімната. 20 кімната. Підберемо ключ, йдемо далі. На ось це. Натискати не треба. Бо тоді ти помреш. Треба натиснути сюди, з'явиться ключ і йдеш далі. Йдемо знову натискаємо на двері, заходимо. Я забув, яка кімната була. По-моєму, мені сюди. Так, сюди. Так, відкриваємо очі, йдемо далі. Так, знову на це не нажимаємо. Джек, о, кімната червона. Прикольно. Йдемо далі. Тут пусто. Йдемо далі. Опа, око сіка. Так, натискаємо знову, відкриваємо двері. О, ховатися, по-моєму, світло. Так, тепер це 9-та кімната. Опа. Так, натискаємо. Так, давай заходимо. Ух, там очі. О, у мене аж все зависло. Ось все з'явилося. Натискаємо спочатку на стрілочку, потім на двері. І я помер. Так, тут є невеличкий. Невеличкий байт. Але поки що з ним у мене все погано. Ось.
Можна натиснути рестарт, і вона піде заново. Тепер зараз я покажу, що буде, якщо пройти сіка. О, жесть, мене викинуло. Взагалі кайф. І так, ось я пройшов сіка, тепер йдемо далі. О, тут вже летить, а. Все, пішов, виходимо, йдемо далі. Так, йдемо далі. А далі йдуть, далі мой монстр, фронт. Коли ти чуєш дивні звуки, треба не рухатися і не відкривати двері, поки звук не зникне. А коли звук зникає, можна відкривати двері і йти далі. Так, монстрів взагалі нема. Ось один раз очі з'явилися. Знову чек. Ну, з баги з халтом я пофікшу. Трошки пізніше. Йдемо далі. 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 Ще далі. І ще далі. І ще. І ще. І ось 50-та кімната. Криває анімація, готуйтесь. Замок і ввести цей код. Тепер треба дістати, поки вона нас не дістала. Ось знову очі, знову просто ігноруємо і йдемо далі. Так, можна просто втекти від нього. Але не так швидко. По-моєму, не сюди. Так. Джек лякає мене. 56-та. Так, він летить, летить, летить. Опа, кімната синя, тут...
Так, вылазимо. Теперь снова залазимо. Швидко, швидко, швидко. Все, вылазимо. Ну, а теперь идем дальше. 59. 60 кімната. Шістдесят перша кімната без світла, але скрича тут не буде. Можна не хвилюватися тут. 62. Як о. А тут кімната перероблюється на трошки інший номер. У мене викинуло. Повернувся, треба здобувати. І заходимо. Все, 65. Йдемо далі. О, от тут треба ховатися. Але репер, який в мене... Цей репер, який в мене вийшов. Ну і, мабуть, на цьому вже все. Насправді, тут мала бути кінцівка невеличка. Але на мене не переходить. Я пофіксив оце і переходимо в кімнату. Тут поки що на цьому все. Я потім дороблю, пофікшу деякі баги. І навіть викладу цей проєкт у HobbyCod. Поки що, дякую вам всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Був дуже радий вам показати свою гру. Удачі вам!